А так я не понимаю. Проєктувати на стіну, що відбувається. На Майдані кружука почалась, там що. Янукович, лідер донецької мафії. Ви пам'ятаєте, як вони розправили з журналістом, який писав правду про дії цієї донецької мафії? Вони його забили битами. Битами, розумієте? Міліція з народом! Міліція з народом! Ганьба! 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 Ганьба!
Ну, змоти ще не змоти ще не. Пожалуйста, осторожненько. Ви народ боїтеся! Ви! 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 Ви